Добрий вечір, мої дорогі старозбурівчани і не старозбурівчани. Село є таким, яким є ті люди, які живуть в цьому селі. От Старозбурівка така, як і ми. Документы ему отдайте и все. А кто будет за дверь вставлять? Так, Григорий, все, мы решили полюбовно все. Все, пить будем? Да, конечно. Давай! Коля, подожди. Ты можешь остановиться или нет? По-моему. Детстве уже сказали, что давай стрелять уже. Нет, ты понимаешь, здесь тоже есть процедура. Да, понял, все, все, дядь, я мол. Лишилися мирних мешканців, їх евакуювали українські військові. А йому опять повістка. Ну я не... Держи! З каких? Тут пішли. Ти зробила кражу, Дмитро. Ти зробила кражу, в сілі раді зробила. Який тілі? Наш тілі, і сіль раді. Не дивив мені пальто, пальто. Ти скажи, що тут діла? Ти диви, розпоясалися. Без тебя. Садись. Нет. Ты как бы скинулся все на похороны тех, кто ей трахал. Ты представь, какие похороны были. А ты что? І гроб можна було б тут такий купити за 3 тисячі з ручками.